12 до ночового частину на лінію 102 надійшло повідомлення про можливе замінування Хмельницького університету управління та права, а також міжрегіональної академії управління персоналу. Після цього негайно було здійснено виїзд слідчої оперативної групи, вибухотехніків та кінологів. На даний момент, в зв'язку з тим, що не було вказано точної адреси Хмельницького університету управління та права, евакуйовано студентів з усіх факультетів і проводиться обстеження. Перейшли, бачу, ви не їдете в готель. Це одне приміщення, тому зобов'язані перевірити по інструкції. Взагалі є сума, яку місто, відомчі служби витрачають на такі випадки? Сума взагалі встановлюється вже після порушення внесення кримінального провадження до ЄРДР, після проведення відповідних експертиз. На даний момент навіть просто науку це буде недоцільно називати якісь суми. Звичайно, буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 229. Санкція за цією статтею передбачає до 3 років позбавлення волі плюс компенсація відповідних збитків. Повністю представтеся, будь ласка. Заступник начальника головного управління національної поліції Хмельницької області Валентин Білянський.